Розкажіть, будь ласка, як можна підготувати суглоби? Він би жив ще дотепер, він би не робив ніяких пересадок серця, і тоді ніяких проблем з вашими суглобами не буде. Перед тим, як вислати прайс, скільки коштує це все, ви повинні, знаєте, що зробити? Доказати свою фінансову спроможність. Чи порекомендуєте ви вправи з вільною вагою, станова тяга, присід з штангою, при грижах, протрузіях у поясничному відділі? Що помер якийсь мій родич, пан Олексій Матейко, він в 2019 році помер від ковіду і залишив мені, виявляєте, аж 78 мільйонів доларів. Чи правда, що тренери насправді самі займаються зовсім по-іншому, а не так, як пропонують займатися там, чи займаються з іншими людьми. І вони це роблять для того, щоб втримати клієнта. Цифрова дискотека припинилася, і за шахрайство йому світить 20 років буцегарні. А клубу все одно, основне фінансовий результат, розумієте? За перших півроку 2024 року померло 12 відомих представників професійного бодібілдинга та фітнеса. Повірте, воно навіть не вартує тих грошей, тої типінгуючої ціни, що ви платите у цьому тренеру, так би мовити, масовіку-затейнику, так сказати, розумієте? Поцікавтеся просто, не беріть, не питайте на ресепшені адміністратора, якого тренера взяти. Вітаю, я персональний тренер Владислав Матейко, і ви на моєму каналі Влад Ідеал Спорт. Сьогодні чергове відео у форматі тренуємося і спілкуємося. Наразі я записую його в себе вдома, але я вже традиційно вирішив залишити таку назву цього формату, де я говорю, відповідаю на різні запитання, розказую про своє життя, що трапилося, якісь цікаві факти. Отже, тренуємося і спілкуємося, чергове відео. Так, відразу хочу попросити вибачення. Я посадив голосові зв'язки. Десь орієнтовно 2 неділі тому мене почало боліти трохи горло, але в мене була така дуже-дуже довга онлайн-консультація, години на 2, і зв'язок був не дуже добрий, мені прийшлось трошки голосніше говорити. І за ці 2 години, це було в суботу ввечері, а в неділю вранці я встав і в мене немає голосу, уявляєте, друзі. Десь дня 3-4 в мене взагалі не було голосу, і міг тільки шепотіти. Потім поступово голос відновився, але от уже другий тиждень я вже говорю більш-менш нормально, але ще трохи не так, як раніше. Тому, якщо це викликає у вас якісь незручності, прошу вибачення. Так. Отже, починаємо. Так, про що я вам хотів розказати? До речі, там підписник запитав в інстаграмі мене, це ще буде така додаткова відповідь на запитання, попросив розказати мене, які в мене плани на наступний рік, тренувальні, там корекція ваги тіла і так далі, тому подібне. Тому я відповідаю на це запитання підписника з інстаграма, з самого початку відповідаю. Отже, уже до речі, хто ще не знає, мені 53 роки, 10 років я не використовую абсолютно ніякої гормональної фармакології. Мій зріст 166 см, і я поставив собі ціль з осені 2023 до осені 2024 року тримати вагу в межах 65-66 кг, тобто зріст мінус 100. З мінімальним відсотком жиру. Наскільки це можливо, звичайно, до 10% орієнтовно. Моя ціль – ніяка екстремальна маса. Я вже давно від цього відійшов. Моя ціль – прожити максимально довго, не мати ніяких травм, бути функціональним, завжди мати якісне тіло і жити дуже-дуже довго, 200+. Якщо вас цікавить, приєднуйтеся, слідкуйте за мною, будемо робити це разом з вами. Отож, вже рік я тримаю оцю вагу 65-66 кг, а саме на кінець вересня вже рік, як я тримаю оцю вагу тіла свою. Тому я поставив собі ціль, наразі поки що така в мене ціль, не знаю, як там буде далі, наразі поки що така, тримати уже вагу на 1 кг більше, тобто бути в межах 66-67 кг, надзвичайно сухим,
Ну і відповідно мати якісь гарні, досить непогані силові показники відносно свого віку, відносно своєї ваги тіла, бути завжди функціональним, ну і звичайно ж антиейджинг, ніколи не старіти. Отож, 27 вересня 2024 року моя вага становила 66 кг і 100 г. Тобто це вже в тих межах нових моїх між 66 і 67 кг. Я трошки змінюю стратегію свого харчування. Раніше я харчувався як? Я мав визначену калорійність свою, ну наразі це була в останній час осінню вже 2450 кілокалорій. І я дивився на покази ваги в кінці тижня. Ну, тобто я брав найменший показник ваги тіла за тиждень і вже від цього орієнтувався, від цього вже планував свій читміл і свою наступну щоденну калорійність на наступні тижні. Зараз я вирішив трошки змінити свою стратегію. У мене раніше колись була така стратегія, коли я набирав трошки таку відносно суху м'язеву масу, ну не відносно, для когось це дуже-дуже суха м'язева маса. Але наразі мені здається, що можна бути ще трохи сухішим. Отож, в мене була раніше така стратегія, і я трошки адаптував її під ці умови зараз, свої теперішні, під ці свої цілі антиейджингові зараз. Тобто зараз в мене така стратегія. До прикладу, у мене є визначена калорійність. Ну, наразі оця калорійність 2450 кілокалорій, щоденна калорійність. І я цю калорійність буду тримати на протязі 3 тижнів. Плюс в мене вже будуть читміли, обов'язкові читміли кожен тиждень. Це вже не буде залежати від показів моєї ваги щотижневих. В будь-якому випадку буде читміл. Покази ваги я буду брати найменші за оцих 3 тижні. В тренувальному процесі я нічого не змінюю. Все так само, класичні силові тренування, які чергуються з різними об'ємними тренуваннями, з різними стріпсетами, дропсетами, різні тренувальні стратегії я постійно використовую, плюс там орієнтовно раз в квартал в мене йде зміна сплітів, тобто групи м'язів я чергую, міняю між собою. Займаюся я 6 разів в тиждень. 7-й день, неділя, вихідний, читміл, я кайфую, відпочиваю і відновлююся. Наразі в мене була визначена калорійність 2450 кілокалорій, завдяки якій я втримувався в межах 65-66 кг. Отож, що я роблю? Я додаю 20% до цієї калорійності, і моя калорійність становить 2940 кілокалорій. Тобто, перший тиждень, з якого я починаю цю свою стратегію, в мене становить повсякденна калорійність 2940 кілокалорій. Далі в мене йде чит-дей, чит-міл, тобто я з'їдаю всю свою повсякденну калорійність, плюс всякі смаколики, чит-деївський чит-міл, можна так сказати. І цей чит-деївський чит-міл в мене вже буде плюс 100% до калорійності, тобто 2940 плюс 100% до калорійності. Далі в мене йде 2400 на другий тиждень, в мене йде 2450 кілокалорій плюс 10% до калорійності. І це буде становити 2695 кілокалорій. Отож, другий тиждень в мене цього 3-тижневого циклу буде 2695 кілокалорій. І другий чит-деївський чит-міл в мене буде 2695 кілокалорій плюс 10%, не плюс 10, а плюс 50% до цієї калорійності. Щось не там натиснув, перепрошую. 2695 плюс 50%. Отож, це буде десь 4042 кілокалорії. Це буде такий другий чит-деївський чит-міл. Третій тиждень, щотижнева калорійність буде 2450 кілокалорій. Ну і вже від цього я буду відштовхуватися, які там будуть в мене покази ваги в цей тиждень. Якщо я втримуюся в межах 66-67 кг, значить я і надалі в мене лишається базовий розрахунок 2450, і я додаю просто відсотки до цієї базової своєї калорійності. Якщо ж я все ж таки буду важити менше, ніж
6 кг, тоді я додам 50 кілокалорій. Ну, а відповідно, якщо більше, ніж 67 кг, тоді я змінусую 50 кілокалорій. Ну і третій оцей читдеївський читміл в мене вже буде плюс 200% до калорійності. Отже, 2450 плюс 200% на 7350 кілокалорій, до речі, який був у мене цього тижня. В цю неділю оцей читдей, читміл. Так, ще трошки вашої уваги про своє харчування. Так, 2400 про своє харчування, яке в мене цього тижня, 2943 кілокалорії, якщо точно, 30% білки, 31% вуглеводи і 39% жир. Кого цікавить більш детальніша інформація в грамах, буде десь там на початку відео в субтитрах. Можете собі погортати, більш детальніше ознайомитися. Так, що ще в мене було що ще в мене є, верніше, в цій цьоготижневій калорійності, це 1 кг 325 грам різних овочів та фруктів. Ну, перевага, звичайно ж, овочів, десь в районі кілограма і десь там в районі 300 грам фруктів. Це все в мене вираховано, грам у грам. Кожен овоч, кожен фрукт, білки, жири, вуглеводи, все не так, що це я собі десь там загальну якусь середню калорійність беру цих продуктів, все вираховано чітко грам у грам, калорія в калорію. Також 550 грам м'ясних продуктів, а саме в мене свинина цього тижня. Також яєчний протеїн, сироватковий протеїн, завдяки яким я добиваю свою калорійність білковою складовою. Також в мене цього тижня є крохмаль, желатин, борошно. Я це все розмішую собі і потім додаю до цих варених овочів. Забув сказати, овочі в мене варені. Так, друзі, саме варені. Цього тижня в мене варені овочі. І я потім цю юшку з варених овочів дуже гарно випиваю, теплою, мені дуже смакує. І таке полегшення мені йде на горло, на легені. До повного виздоровлення. Але це не тільки в зв'язку з тим, що в мене голос сів. Взагалі в мене йдуть чергування такі. 2 тижні я варю овочі, 2 тижні тушу. 2 тижні варю, 2 тижні тушу. Так само і м'ясо, друзі. Так, що ще цього тижня в мене? Кисломолочка, кефір, сир традиційно. Також цукор я використовую в якості спецій, буквально 1-2 грама до кожної страви, яку я готую. Також в мене цього тижня є сухофрукти, а саме груші. Я додаю до варіння, до речі, ці сухофрукти і дуже-дуже прикольно виходить. Ще в мене цього тижня є ісландський мох. Я додав собі, заварюю цю юшку, також п'ю різноманітні чаї з ісландським мохом. Це така лікарська трава, яка дуже гарно впливає на Я завжди, майже кожний період оцей осінньо-зимовий, я завжди на постійній основі вживаю ісландський мох, тому що в мене з дитинства слабенькі бронхи, хронічні бронхіти дуже часто бувають. До речі, ще один з небагатьох недоліків до мого поганого зору, критично поганого зору. Але я собі спасаюся таким от ісландським мохом. Він мені досить гарно допомагає. Якщо у вас якісь також проблеми з легеневою системою або бронхами, рекомендую вам пити ісландський мох, дуже-дуже гарно допомагає. П'ю я 3-4 літри води, сіль ніяку не використовую. Також я собі додав такий смаколик цього тижня, а саме згущене молоко. Так, друзі, не дивуйтеся, 50 грам згущеного молока, даю туди 5 грам масла. Це все розбавляю такою гарячою водою, вона трошки застиває і потім в кінці самому собі випиваю і йду спати. До речі, їм 1 раз в день перед сном. І їм це все запиваю оцим згущеним молоком, розбавленим водою і йду спати. Ніяких проблем з якістю тіла в мене немає. Сьогодні ввечері стану під електричне світло, гарно сфотографуюся. Фото буде на значку до цього відео, а також на перших хвилинах заставка до цього відео буде також оця моя форма саме цього дня, щоб ви бачили, що абсолютно ніяких проблем з якістю тіла в мене немає. До речі, я сьогодні зважився. Після попереднього читміла я набрав до 70 кг 300 грам. У мене були солені продукти, відповідно, трошки більше набрав ваги.
тому що сіль затримала воду, тобто я набрав був майже 4 кг, ну не майже, а точно 4 кг і 200 грам. І це була моя вага на початок тижня, 70 кг 300 грам. Ну от на цій калорійності 2940 кілокалорій, наразі сьогодні четвер, і 3 жовтня 2024 року, і моя вага вже становить 67 кг і 300 грам. Тобто, бачите, вага опустилася. Я більше чим впевнений, що навіть в цьому тижні я втримуюся в межах 66-67 кг, тобто саме та ціль, яку я собі поставив. Так, до речі, кого цікавить ціна цього раціону? Ціна цього раціону орієнтовно 140 гривень. Це завдяки тому, що мені вдалося купити дуже-дуже дешево свинину. Завдяки цьому цього тижня моя ціна мого цього щоденного раціону, тобто кожен день 140 гривень, або 3 долара 37 центів по актуальному курсу, або 3 євро і 4 євроцента. Дуже багато вам говорю про своє харчування, але я вважаю, що це надзвичайно важливо. Без цього ви не припините процеси старіння, без цього ви не зможете якісно контролювати вагу тіла. І тому харчування є не менш важливим, фактично майже таким самим, як і тренувальний процес. Це дві складові, які працюють синергічно. Обов'язково це має бути вкупі, щоб ви прожили 200+, так як я. Підписуйтесь, щоб не пропустити, щоб слідкувати, і приєднуйтесь, щоб прожити так само 200+. Так, що мене ще вразило на цьому тижні? Ну як, не то слово, щоб вразило, але якісь такі цікавинки. Хочу з вами трошки поділитися пару хвилин, далі буду відповідати на запитання підписників. Така вам цікава інформація, щоб ви знали, такий є мільйонер, ну як він вже помер, Рокфеллер. Мільйонер Рокфеллер, він зробив, щоб ви знали, якщо хтось цього ще не знає, 6 пересадок серця і все одно помер. Ну, звичайно, це все дуже сумно, що людина померла, але мій висновок такий, що якби пан мільйонер Рокфеллер правильно харчувався, правильно рухався, правильно тренувався, він би жив ще дотепер, він би не робив ніяких пересадок серця і був би живий серед нас. Тому зверніть на це увагу, не надійтеся ні на яку медицину, ніяка медицина вас не спасе, ніякі хірургічні втручання, ніякі чарівні заштрики, ніякі чарівні пігулки вас не спасуть. Ви допоможете собі тільки самі. Тобто харчування плюс тренування 200+. Ну ви зрозуміли, друзі. Так, про що ще хочу вам розказати. Дивився таке цікаве відео. В Німеччині, в місті Мюнхен, була така виставка хай-енд апаратури. Хто ще не знає, я меломан, дуже гарно відчуваю різні частоти, дуже люблю різну музику, абсолютно різних жанрів. Дуже часто її слухаю, різні новинки, також стара музика, ностальгія, самі розумієте. Це мене відволікає, це моє хобі, це покращує мій психологічний стан. Ну, крім музики, ще фільми, звичайно ж, книжки, але книжки в мене зараз не дуже є час читати, тому це останнім часом, як правило, аудіокнижки. Я собі йду в навушниках, слухаю ці аудіокнижки. Це дуже цікаво і мені дуже подобається і прикольно. Останнім часом я почав це робити виключно на українській мові, щоб чистіше говорити, щоб менше було русизмів. Не тому, що я не люблю російську мову. Російська мова мені також дуже подобається. Просто я хочу говорити дуже чисто, як по-російськи, так і по-українськи. Повертаємося до виставки хай-енд апаратури. Є така кіпрська компанія Eris Cerat, така екзотична компанія хай-енд апаратури, надзвичайно дорога апаратура в них продається. І в них такі, що мене вразило, чому я вам вирішив розказати, такий дизайн, я ще такого не бачив. Це якісь такі, як овенозавр виглядає, чи якийсь дизайн турбін літака, чи як якісь баранячі роги. Одним словом, кого цікавить, погугліть, забийте назву Eris Cerat,
це рад, так, латинськими буквами наберіть і подивіться, як виглядає ця апаратура, зайдете, можливо, на їхній сайт. І що мене вразило, що якщо ви захочете купити собі таку апаратуру, то для того, що вам просто так не продадуть. І оця компанія, от просто так ви кажете, я хочу собі купити, хочу замовити, там, давайте мені ці колоночки, я у вас куплю. Перед тим, як вислати прайс, взагалі, ніхто не знає, скільки там достеменно, точно ніхто не знає, скільки коштує, напевно, я думаю, дуже-дуже дорого. Перед тим, як вислати прайс, скільки коштує це все, ви повинні, знаєте, що зробити? Доказати свою фінансову спроможність. Тобто ви повинні вислати, напевно, якісь там, скільки у вас там є на банківському рахунку, або якісь там, не знаю, довідку з податкової, чи якщо ви є фінансово спроможний, що ви в змозі купити, і вони собі побачать, якщо ви в змозі купити цю апаратуру, тоді вони вам висилають прайс. Якщо вони бачать, що ви фінансово не спроможні цього зробити, відповідно, прайсу вам не вишлють. І навіть невідомо, чесно скажу, навіть невідомо, скільки це коштує. Але виглядає, дуже, чесно, дизайн мене дуже вразив. Так, розказав вам це. Далі ще що хочу посміятися. Мені постійно в інстаграмі присилають в директ повідомлення, даруємо вам знижку на апаратний масаж, корекцію фігури. І даруємо вам знижку 50%. З вами буде працювати спеціаліст з вищою медичною освітою. Пропозиція діє до такого-то числа, не впустіть свій шанс. 50%, там знизимо вам вагу тіла, відкоригуємо якість тіла. Я не розумію, хто мені це пише. Чи це якийсь бот, автомат розсилає? Та швидше за все, що так. Як писати такі дурниці мені? Та зайдіть, подивіться на мій профіль в інстаграмі, що в мене якісь проблеми з якістю тіла чи з корекцією ваги тіла. Я собі сам це все прекрасно зроблю без будь-якої спеціаліста з вищою медичною освітою. Диплом про мою освіту – це моє тіло, моя якість тіла, мій спосіб життя. Скільки я проживу, це не буду, щоб не старіти і так далі. Оце є мій диплом, а не якийсь там папірець з вищою медичною освітою. Це ні про що не говорить, друзі. Досвід, практичний результат – це саме основне. Ви зрозуміли, друзі? Підписка і приєднуйтесь. 200+, антиейджинг 200+, тренування, харчування 200+, прожити більше, ніж 200 років. Так. Що ще мені постійно висилають, якісь боти, чи хто там постійно мені шлють в директ, дамо вам 100 підписників, там за 100 гривень, там 1000 підписників, там 1000 коментарів, там за 200 гривень стільки-то, за 500 стільки-то. Мене це не цікавить, не цікавить мене ці от штучні накрутки, оце. Для чого це? Якщо я буду людям цікавий, вони самі будуть підписуватись, самі будуть слідкувати, щось писати, коментувати. А оце от така штучна популярність, заходиш там в якийсь аккаунт, абсолютно пустий, яких там мільйони тих аккаунтів, якісь там фотографії, людина якісь дурниці там пише, щось, якісь фото там викладає, незрозумілі. Це, напевно, розраховано на таких самих, перепрошую, я не хочу ображати людей, так скажемо, не дуже інтелектуально розвинутих, без якихось цілей, щоб просто там розважитись якимись дурницями. Мене це не цікавить, я відразу це все видаляю, але мені так смішно з цього всього, тому вирішив вам також про це розказати. Так, що ще хотів вам розказати. У Фейсбуці мені черговий раз написав якийсь містер, там якийсь президент і виконавчий директор якогось там банку, як правило, наразі це з міста Торонто, Канада, якоїсь там назва якогось банку, незрозумілий банк якийсь, і повідомив мене, що в мене помер що до мене прийшов мій спадок від померлих родичів. Мені так раз півроку це присилають, вирішив вам також про це розказати, з різних банків, з різних куточків світу, що помер якийсь мій родич, пан Олексій Матейко. Він в 2019 році помер від ковіду і залишив мені, виявляєте, аж 78 мільйонів доларів. І ці гроші десь зависли, близьких родичів пана Олексія Матейка немає. До речі, в мене є якісь дуже-дуже далекі родичі, дійсно є в місті Торонто, Канада. Але це зовсім не ці родичі, це абсолютно,
повірте, раз в півроку мені таке присилають. То мені з якогось Сінгапура це прислали, то з якогось Тайваня, то з Африки, з африканської якоїсь країни прислали, то з Південної Америки, з різних куточків світу мені присилають такі от повідомлення. Отож, оцей от менеджер, верніше не менеджер, президент, виконавчий директор цього банку знайшов цей рахунок 78 мільйонів доларів і пропонує розділити 30% мені, 30 менеджерів і 40 йому відсотків. З цієї суми, мовляв, він не жадібний, інакше ці гроші просто пропадуть, як він сказав. Ну, я, звичайно ж, відписав цьому пану. Ви мені більше, будь ласка, не пишіть таких дурниць, тому що, я розумію, що ви мені зараз скажете, щоб я вам вислав там якусь там суму для оформлення паперів, потім ще якусь суму вислав, ще і це так буде до безкінечності, я буду там щось висилати, я вже читав про це в інтернеті, як це все відбувається. Плюс я, так би мовити, логічно мислю, при розумі, не такий старий, щоб в мене вже там якась, не знаю, проблеми з думанням, з мозком були, якась деменція виникла. Тому я вважаю, що це розвод для лохів, можна так сказати. Я написав цьому пану, будь ласка, мені не пишіть, якщо будете ще мені писати, я вас заблокую. І на цьому ми припинили свою переписку. Тому, друзі, якщо вам присилають якісь такі повідомлення, що у вас там якийсь спадок, ніколи на це не ведіться, ніколи нічого нікому не пересилайте, повірте мене, вас просто хочуть, це аферисти, просто хочуть виманити у вас гроші. Так, ще, до речі, трошки про аферистів розкажу вам. Так, глоточок кави. Так, щоб гарно говорити далі, тепла кава. Якраз зараз вже між першою і другою годиною. До другої години зараз я вже після другої не п'ю більше каву. Зараз до другої години, на третю їду перше тренування в мене в залі. Трошки пізніше попросив клієнта прийти, щоб розказати вам, записати розмовне відео. Отож, про аферистів, ще трошки про аферистів. В Сполучених Штатах Америки виявили такого афериста. Такий є Майкл Сміт. Майкл Сміт, такий громадянин Сполучених Штатів Америки, який наживався на музичних сервісах Spotify, Amazon та Apple. І оця афера в нього тривала 7 років, за які він заробив 10 мільйонів доларів. Отож, як працювала схема цього афериста? Друзі, перепрошую. Він завантажував на ці сервери свою власну музику, так би мовити, музичне дарування, композитор. І цієї музики він завантажував, не знаю, чи він сам її складав, чи там йому штучний інтелект допомагав складати. Ну, менше з тим, якщо це можна було назвати музикою, можливо, це якийсь набір звуків, я ж, звичайно, ви розумієте, я не слухав цього Майкла Сміта. Можливо, це дійсно якась музика. Але, скажімо так, не така якась там супермузика, щоб когось там, я так думаю, дуже сильно зацікавила. Отож, він завантажував на ці сервери свою власну музику під лейблами різних різноманітних виконавців. Там різні виконавці, там якась музика, вони завантажують свою музику на ці сервіси. І потім за прослуховування цієї музики їм всім виплачується якась там сума. Ну, звичайно, що це все були якісь там різні акаунти, якісь там різні підстави, можливо, якісь там різні банківські рахунки. Це все перевод. Одним словом, ці гроші за прослуховування цієї... А він, до речі, створив безперервне прослуховування цих всіх треків, тобто і сам постійно в нього звучали, плюс він створював ще якісь додаткові акаунти, які постійно відтворювали їхню музику. Орієнтовно 10 тисяч, створив акаунтів на 10 тисяч меломанів, які безперервно слухали цю музику, оці його треки. І 52 роки є у цьому талановитому композитору, бізнесмену. І він за оці 7 років, що він провадив таку діяльність, заробив 10 мільйонів доларів, як я вже говорив. Але наразі його вичислили.
цифрова дискотека припинилася, і за шахрайство йому світить 20 років буцегарні. Отже, друзі, щоб ви знали, є і такі аферисти у світі. Мене це вразило, тому що я якби меломан, трошки люблю музику. Щоб ви знали, є і таке в світі. 20 років, але не займайтесь таким, друзі. 20 років буцегарні – це все-таки досить великий термін. Ну і відповідно в нього конфіскують швидше за все оці всі його статки, що він заробив 10 мільйонів доларів. Звичайно, що як він їх десь не переховав, десь там в криптовалюту перевів чи ще кудись. Але то вже таке. Отож, поділився з вами такою цікавою, досить смішною інформацією. Ну, як для мене смішною. Далі я вам розкажу трошки про силові види спорту, декілька слів. За перших півроку 2024 року померло 12 відомих представників професійного бодібілдинга та фітнеса, двох з яких вбили, двох вбили другі половинки під час сварок, а одна загинула в автокатастрофі. Так, і більшість з них були до 50 років. Тобто половина до 50 років, друга половина з цих 12 була після 50 років. Так, сумна така новина, звичайно, тому що бодібілдинг мені надзвичайно подобається. Ну, вирішив вам це розказати також. Так, що ще хотів вам розказати. Такі є відомі Шон Рей і Кріс Корм'є, бувші відомі бодібілдери, а зараз відомі такі блогери, тренери, які коментують різні виступи, зокрема і про містер Олімпія. І нещодавно в Дубаях пройшов якийсь там етап, здається, в Дубаях пройшов якийсь етап якісь змагання, на яких виборювали путівки на містер Олімпію, і це вони сказали, що ці змагання показали просто бездоганний рівень підготовки, який абсолютно нічим не поступається Лас-Вегасу, Сполученим Штатам Америки, в яких останнім часом часто проводять оці змагання містер Олімпія. Вони сказали, що, на їхню думку, було би добре провести наступний містер Олімпія саме не в Сполучених Штатах, а саме в Дубаях. Чому? Знову ж таки, тому що там бездоганний рівень підготовки, і в цю країну, здається, Об'єднані Арабські Емірати, якщо я не помиляюсь, набагато легше отримати візу, чим в Сполучені Штати Америки. Відповідно, буде краща конкуренція з різних країн світу, різні талановиті атлети, їм набагато легше буде отримати візу, позмагатися за титул містер Олімпія. Можливо так, можливо я і погоджуюся з Шоном Реєм і Крісом Корм'є. Але все ж таки, я не знаю, чи на це погодяться організатори, тому що якби це не було, той, хто проводить ці змагання, отримує якусь фінансову винагороду. Отож, рухаємося далі. Так, ще трошки кави. Треба допити вже, бо зараз 2 година, скоро я вже каву не п'ю після 2, щоб гарно заснути вночі. Один раз в день перед сном, пізно вночі поїм і спати відразу. Все супер, друзі. Так, перше запитання. У Фейсбуці запитав мене підписник, розкажіть, будь ласка, як можна підготувати суглоби? Дякую. Підготувати суглоби, очевидно, до якихось фізичних навантажень, я так вважаю. Все дуже просто, відповідь має бути така. Якщо ви хочете почати заняття в залі, раніше не займалися, обов'язково, як підготувати? Ви приходите і працюєте просто з дуже маленьким навантаженням, а то й взагалі без навантаження. Ви виконуєте різні вправи, різні розтяжки, не ставите ніякої ваги, просто освоюєте рух, візьміть собі якогось персонального тренера, щоб показав вам, як правильно рухатися, як правильно працювати у всіх цих вправах, щоб не травмуватися, яке має бути положення тіла. І відповідно, починаючи без ваги, поступово, дуже повільно нарощувати навантаження, не ставити ніяких силових рекордів, дуже повільно піднімати оці навантаження, ці робочі ваги, і тоді ніяких проблем з вашими суглобами не буде.
Плюс ви повинні, звичайно ж, пити досить багато рідини і їсти досить багато білка. Ну як багато? Орієнтовно 30% від вашої калорійності має становити білок. Це дуже надзвичайно важливо для ваших суглобів. Чому? Пояснюю чому. Тому що всі суглоби, в тому числі міжхребцеві диски, щоб ви знали, це також суглоби, вони живляться не за допомогою крові, вони живляться за допомогою рідини. Тобто, це рідина, так звана синовіальна рідина, що сюди входить, крім води, крім рідини, сюди входить в основному білок і трошки вуглеводів. Зовсім небагато. В основному це, звичайно ж, вода і білок. До речі, жирів там ніяких немає. Якщо вам хтось каже, що треба їсти жири і омега-3, щоб були здорові суглоби, це абсолютний міф. Жири там не приймають ніякої участі в живленні суглобів. Це вода і білок. Тобто, вода і білок – синовіальна рідина, завдяки яким живляться суглоби, завдяки яким вони відновлюються. Немає ніякої дистрофії, дегідратації цих суглобів, і ніяких проблем з суглобами у вас не буде виникати, ви тільки навпаки будете їх дуже гарно укріпляти. Але для цього, безперечно, що крім води, білка, плюс, звичайно, потрібно контролювати свою калорійність, щоб у вас не було дуже високої надлишкової ваги, щоб це не було якесь додаткове навантаження на оці ваші суглоби. Ви повинні бути в межах калорійності. Ну і, звичайно ж, у вас не має бути дуже сильного дефіциту. Ну і для цього, звичайно ж, необхідний рух, щоб ви рухали суглобами. Тому що крім білка і рідини, тобто синовіальної рідини, потрібно, щоб це все працювало. А працювати це все буде тільки тоді, коли ви рухаєте суглобами. Коли ви рухаєте суглобами, туди попадає оця нова синовіальна рідина і виводяться продукти розпаду. Тому, крім оцих всіх чинників, білок, рідина, вам потрібно, звичайно ж, завжди рухати цими суглобами, щоб вони були функціональні, щоб вони оновлювалися, щоб організм бачив, що вам це все потрібно. І у вас буде здоровий опорно-руховий апарат, і ви не будете ніколи старіти. Anti-Aging 200+. Так, відповідаю на друге запитання. Чи порекомендуєте ви вправи з вільною вагою, станова тяга, присід з штангою, при грижах, протрузіях у поясничному відділі? Чи з таким анамнезом вільну вагу краще не використовувати? Моя думка така, мій власний емпіричний досвід, я вже багатьом людям допомагав. Моя думка така, звичайно, вам потрібно працювати з вільною вагою. Ну і ця відповідь дуже схожа на відповідь на попереднє запитання. Це не має бути, ви повинні взагалі почати вільна вага, в якому розумінні. Вільна вага – це взагалі без ваги. Тобто, якщо ви хочете робити якусь тягу, допустимо, станову, ви берете там якийсь невеличкий мінімальний гриф, а то й взагалі бодібар, який вага його 3 кг, якщо вам навіть і це важко, тоді взагалі без ваги. Так само в присіданнях, якщо вам взагалі важко присідати, взагалі без ваги, можливо навіть триматися руками десь за якісь стійки, так от ви тримаєтесь руками, щоб вам легше було втримувати рівновагу. І взагалі починати це, можливо, навіть взагалі без ваги. Але обов'язково треба це все робити, тому що ці всі вправи, вони є надзвичайно ефективні з вільною вагою. Вони вам знадобляться в повсякденному житті, адже в повсякденному житті ви рухаєтеся, щось піднімаєте, щось робите, ви робите це не на тренажерах. Звичайно, що можна працювати і потрібно навіть працювати в тому числі і в тренажерах, але все-таки, на мою думку, базові вправи з вільною вагою – це є базові вправи. Отож, при цих всіх грижах, протрузіях, в тому числі в поясничному відділі, ви повинні під наглядом, спершу, можливо, під наглядом, можливо, потім самі, якщо ви це все зрозумієте, якщо вам буде комфортно під наглядом, з тренером постійно займатися, тоді постійно займатися з тренером, щоб він вам показав, як це все правильно робити, як це все правильно працює, правильну техніку, щоб він контролював вагу навантаження.
І, звичайно, я рекомендую оці от вправи з вільною вагою в тому і числі. І дуже-дуже повільно, поступово, якщо у вас нічого не болить, немає ніяких проблем, все добре, поступово додавати навантаження. А оці всі МРТ, там, чи що ви там просвічуєте себе, там, сьогодні грижа є, протрузія є, зробите там через рік-два її не буде. Це все-таки тимчасові явища, розумієте? Як правило, оці всі грижі та протрузії – це просто спазмовані м'язи. Не дуже-дуже рідко, що там дійсно якась там серйозна проблема. Це, звичайно, якщо ви там в якусь катастрофу попали, в якусь аварію, щось там дійсно, якийсь перелом стався, щось там надзвичайне щось сталося, можливо, тоді. А всі оці інші проблеми, ці всі грижі, протрузії, як правило, це спазмовані м'язи. Тому вам необхідно зняти спазми м'язів, тобто фізично рухатися і укріпляти м'язевий корсет навколо оцих міжхребцевих дисків, робити різноманітні розтяжки, а-ля доктор Бубновський вверх ногами, різні антигравітаційні вправи. До речі, хто не знає, приходьте на тренування, допоможу вам, будемо цим займатися, будемо це робити. І все у вас буде добре, не буде ніяких гриж та протрузій. Навіть якщо вони десь там у вас і будуть показуватись на МРТ, що у вас є це, ви будете комфортно почуватися, нічого вас турбувати не буде. А швидше за все, що потім, як ви через декілька років зробите МРТ, у вас взагалі не буде ніяких гриж та протрузій в поясничному відділі. Тому якось так, друзі. Отже, відповідаю третє запитання. Досить таки цікаве. Чи правда, що тренери насправді самі займаються зовсім по-іншому, а не так, як пропонують займатися там, чи займаються з іншими людьми. І вони це роблять для того, щоб втримати клієнта. Що можу вам сказати, друзі? Так, дуже часто це саме так і є. Адже робота тренера в чому? Робота тренера, масового тренера, який стоїть на потоці. Частково в цьому винувата, звичайно ж, і оця така дуже-дуже низька ціна на персональні тренування в Україні, тому що якщо ви, наприклад, ми ж йдемо всі в Європу, ми хочемо стати частиною Європейського Союзу. Я розумію, що в Україні низькі зарплати, там, можна сказати, найменші в Європі наразі, але це все, оці всі обставини, вони дуже-дуже нівелюють роботу тренера. Дуже багато тимчасових людей, до речі, працює тренером, які закінчили якісь там тижневі курси, вже там мають якийсь там диплом, що вони там закінчили ці курси і вважають себе якимись там спеціалістами, демпінгують ціни, ставлять дуже-дуже низькі ціни, люди на це ведуться. До речі, я про це розказував в попередньому відео розмовному, кого цікавить, подивіться обов'язково, там є такі приколи, навіть включав, коли я спілкувався з менеджером, який пропонував мені працювати онлайн. Це частково по цій темі також він говорив мені. Дуже-дуже смішно, прикольно, послухайте, якщо вас цікавить, в попередньому відео. Отож, дуже багато нових постійних людей, які тимчасово попали сюди, в цей вид діяльності, вони дуже слабо в цьому розбираються. І їхня задача втримувати оцю низьку ціну і бути на потоці, щоб до них ходило дуже-дуже багато людей. Ну, самі, друзі, подумайте, як можна, допустимо, за день потренувати 10 людей якісно. Це абсолютно нереальна цифра якась. Це так, людина стоїть на потоці, ніякої уваги клієнту, про те, щоб скласти якусь там програму тренувань, щоб контролювати всі ці ваги робочі, слідкувати за кожною людиною, ще й самому позайматися, ще й там, не знаю, похарчуватися, тому що дехто там харчується там по 5 разів на день. Уявляєте собі, піти там похарчуватися, приділити кожному увагу. Я знаю, є такі люди, які по 15 тренувань на день проводять. А клубу все одно, основне фінансовий результат, розумієте? Їм все одно там, чи до людини прийшло 15 людей, які заплатили маленьку суму. Чи, наприклад, до тренера прийшло 3-4 людини, які заплатили фактично таку саму ціну, і клубам абсолютно все одно. Їхня ціль, їхня мета тільки фінансовий показник. Якщо тренер досягає цього фінансового показника, значить все добре, все окей. Якщо ні, це тренер поганий. Але тренери насправді для того, щоб втримати людей, дають їм
Дуже часто не дають їм якісь такі важкі базові вправи, якісь там присідання, якісь там тяги, стараються працювати в тренажерах більше. По-перше, це швидше набагато, чим там зібрати, розібрати вправу, вчити людини правильної техніки, як там правильно присідати, як там правильно тягнути, набагато простіше поставити людину в тренажер там, чи посадити людину в тренажери, і там вже фіксована амплітуда, просто людина працює, витискає, не треба нічого там дуже так аж сильно пояснювати, як працювати в тренажері. І це все набагато швидше, набагато простіше. Людина стоїть на потоці, і вони стараються такі дійсно базові ефективні вправи не давати, крім того, щоб бути, так би мовити, спроможними показувати цей фінансовий показник для клубу. Вони беруть часто дуже людей. Допустимо, людина взяла персональне тренування, а тренер бере там ще крім цієї людини, яка на персональне тренування, він бере, допустимо, ще 3-4 людей, які також проплатили персональні тренування. І ці всі люди, вони якби до цього не були знайомі між собою. І вони не домовлялися, що вони разом будуть ходити. Просто тренер вирішив собі так. Давайте на цю годину приходьте всі разом, я буду з вами займатися. Всіма, 3-4. Він каже одному, роби цю вправу, пішов до іншого, другого, каже, роби другу вправу, стільки-то підходів, пішов до третього, роби третю, пішов до четвертого, робив четверту, а сам пішов робити і сам собі щось займається. Пішов собі зовсім інше щось робить. Потім підходить, або навіть людина сама до нього підходить, каже, ну що, я зробив, що мені далі робити? Ага. Ти то зробив, ну йди тоді роби оту вправу. А скільки мені там ставити? А скільки ти там того разу ставив? Ну то так само став і цього разу. І це все йде там по колу. Ну самі розумієте, ну яка якість цього персонального тренування? Ну це не персональне тренування, це якесь групове тренування. І воно навіть, повірте, воно навіть не вартує тих грошей, тої депінгуючої ціни, що ви платите у цьому тренеру, так би мовити, масовіку-затейнику, так сказати, розумієте? Не вартується цього. Ви можете абсолютно самі собі займатися, скачати якусь там безплатну програму, яких ціла купа в інтернеті, і собі просто по ній йти, і не потрібен вам такий масовик-затійник, розумієте? І ще часто навіть трапляються такі випадки, що тренер взагалі були такі, я бачив в своєму житті, що тренер дає якусь справу, а сам взагалі йде на рецепшн, десь йде собі на рецепшн, пити каву, або каже, ти сьогодні роби такі-то вправи, а сам десь відлучається, їде десь там по своїх справах, там потім через півгодини приїжджає, ага, ти вже зробив ці вправи, добре, давай тоді зроби зараз ще таких пару вправ і все, на сьогодні можете додому. І це дуже смішно, це все виглядає, і це все нівелює роботу тренера. Людина, ви перед тим, як взяти тренування, ви прийдіть, поцікавтеся, чи ви будете самі займатися з цим тренером, чи він буде контролювати рух той, що ви робите, чи він буде вам складати якусь тренувальну програму, чи він буде присутній, як ви це робите, чи він контролює всі ці ваги, коли ви додали вагу, коли ви відняли вагу, з якою вагою вам треба працювати, чи він вам міняє спліти, групи м'язів, якісь там тренувальні методи різні використовує, цікавиться вашим життям, мотивує, стимулює вас, як цей тренер в кінці кінців сам виглядає, до яких цілей він іде, як він сам займається. Я, до речі, сам займаюся абсолютно так само, роблю всі ці самі вправи, які я даю своїм клієнтам. В тому числі і ті вправи, які вважаються такими дуже жіночими, я також їх роблю. Для чого? Для того, щоб знати, як правильно робити, на свою власну думку, як їх правильно робити, як їх робити, щоб не травмуватися, яка орієнтовна вага навантаження. А то може бути також така ситуація, що тренер знущається над людиною, він сам ніколи цього не робить, робить якісь там інші вправи, не працює в таких режимах і заставляє людину працювати. Насправді людині дуже важко, а тренер не розуміє просто цього. А ще якщо він сидить на якійсь фармакології, з нього пре вся ця сила, купа енергії, і він не розуміє просто людину. Він просто не розуміє, що людині це важко. І поцікавтеся просто, не беріть, не питайте на рецепшені адміністратора,
якого тренера взяти, тому що адміністратор вам скаже свою суб'єктивну думку, можливо, він симпатизує якомусь тренеру, можливо, в них тренер надає якісь преференції цьому адміністратору, можливо, в них є якісь домовленості, можливо, ви просто отримуєте клієнта по черзі, розумієте, і адміністратор просто вам скаже, так, беріть цього собі тренера, він дуже гарний, у нас всі тренера, всі дуже гарні, не треба ніколи брати першого тренера, якогось вам хтось порадить, ви прийдіть, поцікавтесь, подивіться, зайдіть в соцмережу, як цей тренер виглядає в повсякденному житті. Чи він там має гарне тіло раз в рік, а потім ходить як якийсь вареник виглядає, розумієте? Чи він дійсно так виглядає? Подивіться, як він виглядає без верхньої одежі, ну там в майці, наприклад, чи є в нього, чи ви хочете дійсно такої фігури, чи він може контролювати вагу тіла, чи є в нього хронічні травми, чи були, чи можливо він їх позбувся. Звертайте на це увагу, на це і подивіться, тільки якщо тренер працює дійсно з кожною людиною, не працює там з 5 людьми зразу, індивідуально, слідкує за цим всім, тільки тоді беріть такого тренера і не ведіться на оцю дешеву ціну, тому що це просто гроші на вітер. Ну хіба що вам нема куди діти зайву копійку, і ви хочете подарувати це цьому тренеру, масовику, затійнику, так, тоді, звичайно, звертайтесь до нього. Крім того, ще я хочу дещо сказати, що, наприклад, особисто я постійно придумую якісь нові вправи, якісь нові рухи, щось нове я постійно використовую в своїх тренуваннях, можливо, якісь там в тренажерах по-іншому, як можна працювати на інші групи м'язів. Я часто знімаю кожних 2 неділі якусь таку, зараз останнім часом, кожних 2 неділі таку вправу, де я показую, як виконувати різні вправи, різні нові вправи, які я придумую, або взагалі якісь класичні, яких правильно виконувати. Викладаю це все на YouTube, тому якщо вас цікавить, ну самі розумієте, підписка, дзвіночок, слідкуйте, щоб не пропускати. І моя думка така, що так, дуже часто тренери, щоб втримати клієнта, не дають якісь важкі вправи, дуже часто самі працюють по-іншому, але зверніть на це увагу, ніколи не беріть першого тренера, якого вам хтось порекомендує на ресепшені. Завжди прийдіть, поцікавтесь, подивіться на людину, подивіться, як вона тренує інших людей. І тільки після цього приймайте рішення. Так, ще декілька слів розкажу вам по цінах на тренування, тому що, знову ж таки, скажу вам, що в Україні, можна сказати, завдяки оцим тренерам, масовикам, які неякісно, скажімо так, не дуже якісно проводять персональні тренування. Завдяки оцим масовикам-затійникам в Україні найнижча ціна на персональні тренування. Найнижча. Ну, як правило, це коливається в районі від 100 до 400 від 400 гривень за одне тренування. Тобто, самі подумайте, ви приходите, платите 400 гривень, чи 300, так, 300 гривень, допустимо, середньою візьмемо. Приходите, платите 300 гривень, крім того, до вас приходить ще 5 людей, які також заплатили по 300 гривень, і ви всі займаєтесь одночасно, і тренер також займається з вами сам собі одночасно. І за це все ви платите 300 гривень. 300 гривень, давайте поділимо. 300 гривень, який там сьогодні курс у нас? 41,50, от я дивився, так? 300 гривень ділимо на 41,50. 300 гривень ділимо на 41,50 і отримаємо $7. $7 ціна, яку ви платите за персональне тренування. А до прикладу, ціна в сусідній Польщі, щоб ви знали, персональне тренування стартує від 25-30 євро за одне тренування, все такого малодосвідченого тренера. В більш досвідченіших набагато більша ціна.
Відповідно, в Європі ціна коливається в районі там 40-50 євро за одне тренування. В Сполучених Штатах Америки ще більше. Там ціна може коливатися і від 70 і до 200 доларів за одне тренування. Ну, тобто ви розумієте, що навіть в тій же самій Росії, наскільки мені відомо, зараз я не слідкую там які ціни на тренування. Ну, раніше до війни, наприклад, навіть в Росії це набагато дорожче коштувало ці всі персональні тренування. А Україна це якийсь такий осередок низьких цін і низьких зарплат, низьких цін на оці послуги. Але що зробити? Маємо те, що маємо, як говорив наш колишній президент України. Я нікого в цьому не звинувачую, ні на кого не покладаю ніяких надій, я надіюсь тільки на себе. І ви, друзі, не надійтеся ні на кого. Ніхто вам не створить ніяких умов. Надійтесь тільки на себе. Старайтеся якось маневрувати в цих умовах, вижити. Ну, але якби, звичайно ж, ці всі умови трохи краще, щоб були як в інших цивілізованих країнах, я впевнений, що всім би було набагато легше. І в тому числі ви би отримали набагато якісніші персональні тренування. Отож, друзі, все, багато наговорив, будемо на цьому завершувати. Був радий з вами спілкуватися. Радий з вами, це все піднімає мені настрій, це все мотивує мене самому, це все продовжувати. І тому, друзі, до зустрічі в нових відео. Антиейджинг, тренування, харчування 200+. Підписуйтеся, щоб не пропускати. І до зустрічі в нових відео.